らにお話深掘っていきたいと思いますが、今後の終戦の見通しについて伺っていきたいと思います。先月ドイツやアメリカ、イギリスが最新鋭の戦車をウクライナ軍に提供することを決めましたが、これはこのゲームチェンジャーに今後なっていくのかというところですね、伺っていきたいと思います。この武器の供与によってどのように戦況が変わっていきそうかというところですね、大使に伺えればと思います。Так, створена, ми називаємо це танкова коаліція з 10 країн, які разом мають поставити в Україну 321 сучасний танк. І ця техніка набагато перевищує будь-які зразки зброї, які є в Російській Федерації. І зараз наші воїни вчаться вправно керувати цими танками, і найближчим часом вони вже надійдуть в Україну. Але якщо дозволити, я наведу декілька цифр, які дадуть розуміння того, чи цього достатньо. Лінія фронту, де сьогодні відбуваються активні бойові дії, 1500 кілометрів. Із російського боку вздовж цього фронту сконцентровано 1600 танків. Враховуючи це, 321 танк – це не є те, що кардинально змінює ситуацію. Але, враховуючи різницю у якості, це дозволяє стримувати наступ Росії, який вже фактично почався. Новий наступ Росії, який вже фактично почався. Але на додаток до цього ми очікуємо і зараз працюємо з нашими партнерами над поставкою ракет середньої дальності до 150 кілометрів і над постачанням в Україну сучасної авіаційної техніки, зокрема F-16 і F-15. Якщо це станеться, то тоді наші можливості по щонайскорішому звільненню територій значно посиляться. А це означає наближення кінця війни. Як я сказав, ми, як і всі інші цивілізовані країни світу, прагнуть миру. Тому, чим скоріше ми отримуємо необхідну зброю, тим швидше запанує мир. Тому що Росія розуміє тільки силу. その F-16 の戦闘機の提供についても今触れていただきましたが、アメリカは現時点では F-16 などの戦闘機の提供については否定しているというところですね。で、これ背景にはロシアを追い込みすぎることによってロシアの核ミサイルの使用など不測の事態が起きることは防ぎたいというそういった思いがあるのだと思いますが、この現時点での判断についてはどのように大使はご覧になっているんでしょうか。Ненадання відповідної зброї – це якраз і є провокація Росії і спонукання її до подальшої ескалації війни. Ми розуміємо логіку наших американських партнерів і друзів. Вони роблять неможливе з точки зору надання допомоги, майже неможливе, але ми намагаємося постійно їх переконувати, що очікування, що Росія схаменеться, вони марні. Росія сьогодні напряму загрожує країнам НАТО, загрожує знищити Берлін, Лондон, Париж, Вашингтон і постійно каже про застосування ядерної зброї. Це є абсолютно неприпустимо. Ми дуже вітаємо зусилля Японії, прем'єр-міністра Кішіди, спрямовані на унеможливлення навіть думки про ядерний тероризм і ядерний шантаж. Проте досягти мети, окрім дипломатичних кроків, можна лише одним шляхом – дати нам можливість знищити цю армію, яка не зупиняється перед найжахливішими злочинами і яка не має права називатися цивілізованою. Це доконаний факт, який весь світ сьогодні бачить і намагається зрозуміти, як могло таке статися.
Тому ми очікуємо все ж таки, що відповідні рішення будуть у тій чи іншій формі прийняті. 今の大使の話をお聞きしていて、やはり我々がこの核が使用されるかもしれないという現実にですね、直面しているということを改めて感じるところですね。で、我々も笹川平和財団としても今の核の新しい時代、つまり核そのものが現実に使われるかもしれないということを考えながら、どういうふうにこの世界がこの核使用を抑止していくのか、新たな研究そして政策提言を今まとめているところです。G7 の、広島サミット、まさに人類で初めて、被爆地となったところで開催されるわけですし、おそらくこの核使用を、背景にしたこの状況というものにどういうふうにこれを向かっていくのか、これはもうぜひですね、日本政府がリードしてこの G7 で、このディスカッションというか、取り組みをですね、やはり世界に対して発信していっていただけたいというふうに、思っています。今日はですね、大使にそういう話をしていただいたので、やはりこの問題のやはり非常に難しいところ、ウクライナが戦争に勝つということと、その背景にある核のやはりによる脅威というものと、我々がどう向かい合っていかなきゃいけないのか、そのあたりの難しさっていうのを改めて感じました。そうですね、終戦に向けて、そして核の使用の抑止に向けてというところで、今後どういったことができるのかという、さらに議論が必要な部分だと思います。そしてこちらご覧いただきたいんですが、ドイツのキール世界経済研究所によりますと、昨年の1月から11月の日本のウクライナ支援額、ご覧いただきたいんですが、 G7 の中で最下位の額となっています。日本は防衛装備移転三原則で、武器の提供や輸出には条件があります。なので軍事的な支援には限界があるんですが、今後政府内で見直しの議論も行われる予定だと認識しておりますが、日本からもこの武器の供与というのは大使としては求めてらっしゃるんでしょうか。Японія має у своєму розпорядженні зброю, якої потребує Україна. І ми б були зацікавлені, якщо б частина цієї зброї була передана нам в рамках тих програм, які здійснюються іншими країнами сімки. Всі вони беруть участь у тому, щоб передавати нам певні види озброєнь. Ми повністю поважаємо законодавство Японії, яке не дає можливість передавати зброю, але якщо уряд і народ Японії будуть підтримувати його зміни, то ми це вітатимемо. Йдеться про ті програми переозброєння, зміни того озброєння, яке сьогодні є на у сил самооборони, на більш сучасне. Те озброєння, яке знімається, буде зніматися у цьому процесі, нам би було б дуже корисно. Що касається цих цифр, то я хотів би сказати, що до них треба підходити з розумінням, що за ними стоїть. По-перше, насправді 600 мільйонів – це не вся допомога. Насправді допомога Японії Україні – це 1 600 000 000. 600 мільйонів – це тільки пряма допомога, бюджетна допомога, допомога уряду. Це по-перше. По-друге, дуже багато в допомозі Японії по відношенню до України має назву «вперше». В тому числі вперше була надана допомога Збройним силам України не військовими засобами. І це теж був дуже серйозний політичний крок і політичне рішення. Ми сподіваємося, що поступово в Японії також зрозуміють, що для того, щоб вміти себе захищати, треба бути більш вільним у прийнятті рішень.
Зокрема, ми вітаємо ті зміни, які були внесені у стратегічні документи Японії в грудні, і те, що Японія отримає First Preemptive Strike Capability. Це дуже важлива річ, тому що тут поряд у нас Північна Корея, і всі ви знаєте, минулого року вона постійно намагалася напугати Японію стосовно своїми запусками ракет. Для того, щоб захищатись, треба бути сильним і треба, мабуть, настав час вносити певні зміни і в закони, і в рішення уряду.防衛装備移転三原則あるいは日本政府による更なる軍事的支援につきましては今後国会で議論されるということで、あると思うんですけれども、今日はクロスンスキー大使の話の中で今ウクライナがどういう現状に置かれていて、そして今後どういうことを我々が考えていかなきゃいけないのか、そして G7 議長国である日本、それから現在、国連安保理の中のメンバーでもあるということもありますので、そういった中で、我々、民間財団としても、今後どのような活動を考えていけばいいのかといういろいろ重要な話を聞かせていただいたというふうに思っています。そうですね、大使から直接今のこの現状であったり今後の課題についてお話を伺うことができて非常に有意義な時間でした。私たち一人一人個人としても何ができるのかということについて考える素晴らしいヒントをいただいたように思います。さあということで今日はお越しいただきまして本当にありがとうございました。今回のゲスト駐日ウクライナ特命全権大使セルギー・コルスンスキー大使でした。ありがとうございました。ご清聴ありがとうございます。よろしくお願いします。ありがとうございました。